Сьогодні в програмі. У Львові вшанували День пам'яті та примирення. Я от пройшов всю війну тут. Прапор з підписами бійців зі Сходу передали діаспорі. То є і свято, що була нагода передати дітьми України до дітей Англії такий прапор. Львівські школи отримують компости для переробки відходів. Компостери – це ємності пластикові об'ємом до 900 літрів. Вони ставляться на відкритий ґрунт, без дна. Та 40 час новин про основні події дня вже за мить у студії Ірина Гоць. Сьогодні в Україні вшановують День пам'яті та примирення. В цей день згадують жертв Другої світової війни. Дата приурочена до річниці капітуляції нацистської Німеччини 8 травня 1945 року. У світі саме цей день прийнято вважати Днем перемоги над нацизмом, а не 9 травня. В Україні День пам'яті та примирення відзначають із 2015 року. Сьогодні у Львові до місця колишнього концтабору Шталах-328, що поблизу цитаделі. Львів'яни поклали квіти, священики відслужили панахиду. Згодом провели акцію «Вінок пам'яті». Всі охочі прикрасили вінок червоними маками, адже символом вшанування пам'яті жертв Другої світової війни є червоний мак, як пам'ятний знак жертвам усіх військових і громадянських конфліктів. Я от пройшов всю війну тут. Чи 5 липня 41-го року мене вже призвали, і я захищав Київ. Ну і почав і закінчив війну під Берестом. Сержантом, не думайте, що я був великим начальником, а з окопів не вилазив. Дважди ранений, контужений був важко, присипало мене. День пам'яті та примирення в Національній академії сухопутних військ відзначили без гучних парадів та показових виступів. Майже 2000 курсантів зібрались на плацу, аби спільно помолитись за жертв Другої світової війни. Без парадів та помпезних святкувань в День пам'яті та примирення курсанти Академії сухопутних військ запалили 150 лампадок. Майже 2000 курсантів на плацу. Від кожного підрозділу до символічного хреста лампадки несуть 8 курсантів. Всі зібралися, щоб згадати пам'ять погиблим в Другій світовій війні, ну також і в тих війнах, які відбулись раніше. Ті паради такі, коли там відбувалися раніше, я думаю, що вони вже не потрібні. Ну, тут своя війна на своїй території, яку треба усвідомлювати, тому що вже ворог біля нас. Ну, і він не дивиться, хто раніше воював, з ким раніше воювали. Цей день важливий для курсантів, бо чимало з них мали рідних, які були на фронті. Мої прадідусі, Павло Іванович, був на фронті, підвозив снаряди, натягачі, також возив артилерію, саме тому я й поступив на артилерію. Другий прадідусь був військовим інженером. Намагався двічі попасти на фронт, але його не пустили, тому що дуже був такий чоловік розумний. День пам'яті та примирення без парадів, а з молитвою в Академії сухопутних військ відзначають другий рік поспіль. Ми пам'ятаємо про жертви, ми пам'ятаємо про кожну людину. Ми пам'ятаємо про тих людей, які загинули під час тої війни, чи цивільні, чи військові, тому що вони наші люди. Ми вшановуємо їхню саме пам'ять. Не бравадою, не абстрактними перемогами, а молитвою, спогадом і словами про їхню долю. Ольга Демуляк, Роман Гнатишин. Новини. Діти, які їздили з волонтерами у зону бойових дій, привезли прапор, підписаний бійцями Маріупольського напрямку. У Львові на зустрічі у будинку офіцерів прапор передали представникам благодійного фонду «Сумна квітка», який об'єднує родини загиблих бійців. Вони передадуть цей прапор українській школі у Великій Британії у місті Ковентрі. Український прапор, він є нашою символікою України. І наші люди, які проживають і є в Англії, далеко від України, ми мали якось їм подякувати
за їхню допомогу, яку вони роблять далеко за межами України і далеко від війни, яка зараз, на жаль, триває на Україні. І цей прапор – символ, напевно, єдності двох різних держав. То є сумне, що то через наших загиблих, через війну ми маємо такі речі робити. Ну, але і то є і свято, що була нагода передати дітьми України до дітей Англії такий прапор. Львівщина отримала більше, аніж 70 мільйонів гривень на нову українську школу. Про це повідомила директор обласного департаменту освіти Любомира Мензій. Зокрема, майже 28,5 мільйонів гривень витратять на меблі, ще стільки на дидактику для учнів і 14 мільйонів на комп'ютери. Окрім того, майже 3 мільйона гривень субвенції скерували на навчання педагогів. Додам, що з 1 вересня цього року українські школярі навчатимуться за новими стандартами. На Львівщині 9 шкіл уже залучені до пілотного проєкту нової української школи. А 10 шкіл Львівщини отримують компостери для переробки харчових відходів. Це навчальні заклади, учасники проєкту під назвою «Компола». Започаткований він київськими школярами. Потім цю ідею підтримали в Міністерстві освіти та Міністерстві екології України, обирали переможців конкурсу з поміж 400 претендентів. Чи готові львівські школи до сортування та переробки сміття? Питала Олена Данило. У 29-й школі навчається більше тисячі дітей. У шкільній їдальні харчується майже половина. Аби встигнути нагодувати усіх, на кухні працює шестеро людей. Головна тут уже 10 років – Богдана Богданівна Василько. Жінка розповідає, готують багато, тому й залишків теж чимало. Відходів у нас приблизно є 20%. Ну, залежить так само зі страв, які ми готуємо. Якщо готуємо картоплю, значить відходів не лишається. Якщо з інше з каші, бо наші батьки не дуже приділяють увагу дітям, щоб діти не їли кашу. Ми також шкарлупи викидаємо з яєчок, дочистку моркви, дочистку капусти, буряка і картоплю. Частину відходів забирають додому для домашніх тварин, додає Богдана Богданівна, а от решту просто викидають. Аби зменшити кількість сміття у школах, Міністерство освіти започаткувало новий проект. Для переробки харчових відходів у навчальних закладах планують встановити спеціальні компостери. Компостери – це ємності пластикові об'ємом до 900 літрів. Вони ставляться на відкритий ґрунт, без дна. Відповідно, там є стележі в цій ємності. На ці стележі розміщуються різного виду органічні відходи. Це відходи їжі, це відходи картону, паперу, це скошена трава. Навчальних закладів, які отримують такі компостери, на Львівщині 10, серед них і 29-та школа. Тут вже навіть облаштували територію, де хочуть розмістити ці прилади. Це місце є підготоване, вже ми спланували, тобто так, як потребується в нормах 2 метри від стін школи. Тобто є збудована будівля, ми тільки ще її трошки обладнаємо і зможемо розмістити там компостер. Загалом по Україні в проєкті візьмуть участь 200 навчальних закладів. Встановити компостери мають до 1 вересня цього року. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини. Львівські школярі будуть їздити на навчання безкоштовно. Як зазначив мер міста Андрій Садовий, безоплатний проїзд буде у всіх без винятку видах транспорту. Відповідну ухвалу міський голова підписав напередодні, тож вже із 1 вересня, пред'явивши учнівський квиток, школярі не платитимуть за проїзд. І далі важлива інформація для водіїв. Завтра буде перекрита вулиця Копарника. Як повідомили у прес-службі Львівської міської ради, рух буде заблокований із 7 до 10 години ранку у зв'язку із ремонтом даху будівлі на площі Міцкевича. І у Львові з'явиться ще один громадський простір. Сьогодні його почали облаштовувати на площі Яцика Куруня. Це навпроти польського консульства на вулиці Стуса. Як зазначив заступник міського голови Андрій Москаленко, там перекладуть тротуарну плитку, полагодять сходи та облаштують пандуси. Таким чином люди з інвалідністю зможуть безперешкодно заїжджати на площу. Окрім цього, тут посадять дерева та встановлять нові лавочки. Таким цей день побачила команда новин. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі. Зустрінемося вже завтра о 19:00. Дякую, що з нами. До зустрічі.